Сучасне відділення гемодіалізу відкрили на базі кардіоцентру в Кропивницькому. Допомогу пацієнтам з нирковою недостатністю тут надаватимуть амбулаторно. Усі процедури безкоштовні, треба лише мати направлення від сімейного лікаря. На яку кількість пацієнтів розраховане відділення та чи якісне лікування вони отримують, Володимир Іванченко розкаже. Віктору 50. Півжиття пропрацював далекобійником. Але 8 років тому, коли лікарі виявили ниркову недостатність, з далекими рейсами чоловіку довелось розпрощатися. Уже не те, що їздити не міг. Важко давалась навіть звичайна прогулянка пішки. Плохо себе чувствував, постійно плохо чувствував. Особливо це виражалось в задишці. На діаліз у відділення чоловік приходить тричі на тиждень. Стільки процедур треба, щоб полегшити неприємні симптоми, кажуть медики. Один сеанс триває не менше 4 годин. Пацієнта під'єднують до апарата, який фільтрує кров. Перед запуском лікар вручну задає потрібні параметри. Я ввожу параметри об'єму, час лікування, поток і температуру можу поміняти. Далі процес уже повністю автоматизований. Устаткування, яке використовують для діалізу медики, німецького виробництва. Загалом у палаті 5 таких апаратів. Усі новенькі. Між собою лікарі називають їх штучними нирками. Це діалізатор, в якому і відбуваються обмінні процеси, які повинні відбуватися в почці. Тобто йде обмін токсини, ми забираємо збирательно. І чистимо таким образом кров, тобто протектуємо функцію почок, улучшає тим качество життя пацієнтів. Ну так, да, нормально себе чувствую після діалізу. Можна сказати, що краще. Паралельно в сусідньому приміщенні техніки безперервно дистилюють воду. Без неї процедура діалізу неможлива. Тут вода проходить 6 ступенів очистки від домішок і мікробів. І тільки тоді надходить пацієнтові. Тут вода практично нету ні солей, ні мусора, нету ні железа. Жорсткість у нього теж відсутствує. Залу для гемодіалізу в кардіодиспансері готували 4 місяці. За цей час медзаклад за свої кошти зробив капітальний ремонт. Трохи допомогли грошима і меценати. Обладнання для гемодіалізу фірма-постачальник надала безкоштовно. Поки що відділення розраховане на 10 ліжкомісць. Попит на цю процедуру є. У нас є можливість підключення ще 5 апаратів. Я думаю, якщо буде попит і ми законтрактуємося з Національною службою здоров'я, то ми будемо розширюватися до 20 чоловік. Пацієнтів в гемодіалізному відділенні приймають за довідкою від сімейного лікаря. Тут їх лікують безкоштовно, оскільки всі витрати на процедуру покриває Національна служба здоров'я України. Володимир Іванченко, Ігор Фетчишин. Новини «Правда тут».